Вітаю вас, мої дорогі телеглядачі, мої любі миколаївці. Вас вітає ранкова програма «Новидень» та уся наша творча група. Вихідні дуже швидко промайнули для тих, хто добре їх провів, для тих, у кого вони пройшли просто під знаком плюс, хто танцював, насолоджувався літнім спекотним сонечком, хто насолоджувався справжньою літньою погодою. Саме для тих пропонуємо музичний кліп для того, щоб згадати, якими були вихідні, зарядитися позитивом і зустрічати понеділок добре і весело. А наше місто не спить, воно насолоджується сьогоднішнім днем, початком робочого тижня. І пропоную цей початок робочого тижня розпочати з астрологічного гороскопу. Давайте дізнаємось, яким сьогоднішній буде день, а від цього буде залежати і яким буде тиждень. Досить швиденько, буквально декілька слів про астрологічний гороскоп, що віщують вам зірки, і будемо продовжувати наш ефір далі. Розпочинаємо з овнів. Постарайтеся не надто демонструвати свою активну діяльність на усіх фронтах. Овни, ви зрозуміли, сьогодні особливо діяльними бути вам не можна. Тільці. Варто завершити справи, які вже давно чекають на завершення. Варто сьогодні усі справи відкласти на потім і розпочати нове життя. Близнючки, вільний час сьогодні краще присвятити родині, дітям чи коханій людині. Вони цього точно варті. Раки, багато практичних питань вдасться вирішити за допомогою вашої чарівної посмішки. Посміхаємось, нехай вам посміхаються у відповідь, і від посмішки наш світ стане яскравішим. Леви, сьогодні ви відчуваєте прилив нових сил. Проведіть цей час з користю. Знаю я одного лева, який точно сьогодні відчуває прилив позитивної енергії. І думаю, що нові справи ми все ж таки розпочнемо. Діви, можливо, несподівана допомога від близьких, навіть якщо ви про неї не просили. А ось якщо ви не просили прогноз погоди, ми вам все одно його покажемо, тому що варто все ж таки знати, що сьогодні віщує нам наше літо. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 18 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 27 градусів. А ми продовжуємо наш астрологічний гороскоп. Терези, зупинилися на вас, розповідаємо, що вам віщують зірки. Терези, не зваблюйтесь сьогодні легким успіхом у фінансових справах та у коханні. Варто тверезо оцінювати усі ситуації. Скорпіони, можуть виникнути деякі перешкоди у здійсненні ваших далекоглядних планів. Тож, далекі плани не будуємо, дивимось тільки на сьогодення. Стрільці, ви відчуваєте емоційний підйом, проте в жодному разі не втрачайте своєї розсудливості. Козиріг, вихідні – це гарний період для змін в особистому житті, але понеділок варто розпочати нове життя. Водолій, відкиньте геть сумніви і починайте відстоювати усі свої права. І наприкінець риби, вам потрібно вірити у власні сили та щирість близьких людей. У щирість нашої команди вам також необхідно вірити, тому що все, що ми робимо для вас, наші дорогі телеглядачі. І саме зараз пропоную вам переглянути нашу постійну рубрику «Цей день в історії». Давайте поглянемо, чим сьогоднішній день запам'ятався в історії, якими подіями та, можливо, якими видатними особами.
цей день в історії – 12 червня. Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Цей день встановлений Міжнародною організацією праці – МОП. Ідея ввести в календар нову дату виникла після конференції з боротьби з найгіршими формами дитячої праці та Міжнародної конференції з питань дитячої праці, що прийшли в Амстердамі і Осло в 1997 році. За останніми даними, число працюючих дітей у світі становить 215 мільйонів, причому 115 мільйонів з них працюють у небезпечних умовах. В Україні сьогодні День працівників фондового ринку. Відповідно до указу президента від 11 березня 2008 року, День працівника фондового ринку відзначається щорічно 12 червня. Віктор Ющенко вів це свято, враховуючи значний внесок працівників фондового ринку в прискорення економічних реформ і створення реальної ринкової економіки. Поліпшення інвестиційного клімату – одна з основних задач сучасного працівника фондового ринку. Події дня. 1849. Американський винахідник Льюіс Хаслет запатентував протигаз. Винахід називався легеневим протектором. 1897. Швейцарець Карл Елзенер, виробник хірургічного обладнання, отримав патент на армійський ніж, який суміщав викрутку, шило, відкривачку для консервів і складений ніж з двома лезами. Сьогодні, після багатьох удосконалень, він відомий як швейцарський армійський ніж. 1923. Гаррі Гудіні вперше публічно продемонстрував свій знаменитий трюк, звільнивши себе із гамівної сорочки, висячи над землею на висоті 40 футів. Події Миколаївщини. 1791. У Миколаєві спущено на воду 60-гарматний вітрильний фрегат Григорій Великий Арменії, який довгий час був в ескадрі прославленого адмірала Ушакова. 1872. Помер видатний російський флотоводець адмірал Григорій Бутаков, головний командир Миколаївського порту і військовий губернатор Миколаєва в 1857 році. Друзі, ми продовжуємо. Хочу проанонсувати, що на вас чекає впродовж нашого сьогоднішнього ефіру. Поговоримо про те, які отруєння та захворювання на вас чекають у літню пору. Про це ми поговоримо з сімейним лікарем Іриною Великохатькою. Також поговоримо про підготовку нашого міста до Дня молоді. До нас завітає організатор свята Дня молоді у нашому місті, а також поговоримо про організацію Young Life, яка організовує активне життя для молоді міста Миколаїв. Все це впродовж нашого сьогоднішнього ефіру, багато рубрик, багато сюжетів. Все це для вас, наші дорогі телеглядачі. А зараз пропоную продовжувати і рухатись далі. Першого липня урядовці скасовують держрегулювання вартості соціальних продуктів. Головна мета цих змін, визначають в уряді, це зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції та дерегулювання в сфері ціноутворення. Постанова поширюється на борошно, хліб, макаронні вироби, крупи, свинину, м'ясо птиці, а також молоко, сир, сметану, олію соняшникову та яйця. Мінімальний розмір аліментів підвищили від 30 до 50% від прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, а саме 713 гривень для дітей до 6 років та 888 гривень для дітей від 6 до 18 років. Вимагати аліменти має право той із батьків, який проживає разом із дитиною, а гроші відтепер є повністю власністю дитини, але розпоряджається ними один із батьків винятково за цільовим призначенням на дитину. Той, хто платить аліменти, має право вимагати підтвердження витрат коштів винятково на дитину до кожної копійки. Ще важливий нюанс – суд повинен призначити аліменти на дітей протягом 72 годин. До уваги береться не лише офіційна зарплата, а й інші доходи, які зможе підтвердити стягувач аліментів. А майнові спори під час розлучення можуть розглядатися скільки завгодно. Дізналася про економічну ситуацію у нашому місті і зараз пропоную дізнатися, що ж думають звичайні містяни, жителі області міста Миколаєва, з хвилюючих проблем у нашому місті та області. У нас громада каже. Голос громади.
Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. В основному нормально. Інколи буває, що дуже довго чекаємо, поки відійде маршрутка. Тобто, і ціни на сам проїзд, я думаю, вони не дуже співпадають з витратами на пальне і ремонт автомобіля. Що, побажання, що можна було б знизити трішки ціну, ціну і частіше, щоб рейси маршрутів відправлялися маршрутки. Незручні сидіння, мало місця. Та ж сама дорога, поки за ці 60 кілометрів доїдеш, то вже більше нічого не хочеться. Автостанція нас не дуже не влаштована, як сказати, тому що буває така задержка маршруток, то не вовремя виїжджають. Нас постійно тривожить. І невдобно те, що маршрутка їздить постійно по ямах, жарко в маршрутках. Сервіс нормальний, але ж аби було б десь би указано, коли б скільки відправляється маршрутка і яка. Ну, як в Ніколаєві, допустимо, рейсові автобуси, таке-таке время. Там незалежно від людей, скільки там буде людей. Він все, по времени він відправляється. Треба ще зробити що? Ну, щоб людям було якось зручно. Щоб було оформляли оце по громкоговорителю, казали, там така-така маршрутка, там стільки-стільки відправляється. Маршрут з'єднання із містом є, із іншими містами також є сполучення, є, але дороги ви ж знаєте які, тому ось такі маршрути, як Київ, там були Каховка, Київ, Херсон, Київ, то зараз вони відмінені в зв'язку з тим, що дуже поганий стан доріг. Хотілося б, щоб дешевші квитки були, бо вже чую, що вже квитки п'ять подорожчали. Були 53 гривні квиток на Миколаїв, а вже тепер кажуть 60. Бо діти, студенти, і це накладно на щас платити такі кошти. Є у нас ще залізнодорожне сполучення. Ну туди, якби ходив автобус, то було б дешевше добратися до Миколаєва. Щоб ми знали точно, в який час ходить автобус, і було б легше так. У нас колись була велика автостанція, і через неї проходили маршрути із усіх міст України. Автобусів стало набагато менше. У нас є автобуси Миколаївського перевізника, але ж хочу сказати, що починаючи ось з 1-го числа, уже сьогодні на автобусах стоїть, що проїзд до міста Миколаєва 60 гривень. Хотілося б, щоб була стала все-таки ціна на перевіз. А для наших ветеранів так це взагалі вже це баснословні ціни. Якщо буде дорога хороша, тоді можна ціну скидати. А по таких дорогах і там навіть запчасті робити треба. Це я по собі знаю. Ну, дороги прилічно у нас не сильно хороші, але щоб все було. Все, знаєте, на 100%, щоб було все нормально. І були поприлічні водітеля, щоб відносились нормально до пасажирів, бо що саме головне. Дорогі наші телеглядачі, а ми продовжуємо. Хочемо вам запропонувати розіграш. Запрошуємо зараз наших телеглядачок. Для тих, хто хоче спробувати таке диво косметичної процедури, як альгінантна маска, у вас є така можливість. Безкоштовно, саме сьогодні, ви можете виграти сертифікат на похід до косметолога, просто зателефонувавши за номерами, які ви бачите на своїх телеекранах. Телефонуйте, ми чекаємо самі на ваші дзвіночки, щоб отримати цей сертифікат. Вам варто буде просто побажати доброго бадьорого ранку усім нашим телеглядачам. А ми продовжуємо. І в вашій увазі пропонуємо нашу постійну рубрику «Їстівна азбука». Сьогодні дізнаємось про корисні властивості полуниці. Полуниця відома не тільки неперевершеними смаковими якостями, але і містить безліч корисних речовин. А саме 12% вуглеводів, глюкозу, фруктозу, пектинові речовини та клітковину, а ще лимонну та яблучну кислоти. Всі полезні свойства клубники в першу чергу відносяться к її, звісно, потребленню в свіжому виді. Любые способи її консервування, за исключением замораживания, сильно уменьшают количество полезных веществ, находящихся в ній.
До того ж, полуниця володіє ще однією важливою корисною властивістю, а саме низькою калорійністю. Адже на 100 грамів ягід припадає лише 40 кілокалорій. Якщо ви в неї додаєте 30% сливки, вона з супердієтичного продукту тут же превратиться в продукт дуже високої калорійності. И кроме замечательного вкуса, вы получите дополнительный прием пищи, а не только удовольствие. Ця сезонна ягода дуже корисна для нормалізації діяльності серцевого м'яза. Это замечательный продукт при заболеваниях щитовидной железы, а также дыхательных путей. Корисна кількість полуниці на добу становить не більше, ніж півкіло. Така кількість легко засвоюється організмом. Я рекомендую употреблять клубнику после основного приема пищи, потому что те органические кислоты, которые находятся в клубнике, они достаточно серьезно раздражают желудочно-кишечный тракт. Ластувати полуницею треба обережно тільки тим, хто схильний до алергічних захворювань. Нужно не забывать о том, что на плодах, собственно говоря, свежих спелых ягод клубники может находиться небольшое количество пыльцы с этого растения, и она может вызывать достаточно выраженную аллергию. Вибирайте суху, цілу чи непошкоджену полуницю, бажано із зеленими листочками. Колір ягоди має бути темно-червоний. Це є показником чудового смаку, так як полуниця майже не змінює колір після того, як її зібрали. Якщо ягоди збираються з грядки, то бажано залишати хвостик. Це дозволить довше зберегти вітамін С, свіжість та аромат. Полуницю можна заморожувати в пластиковому контейнері. Термін зберігання в морозилці не більш ніж один рік. Пропоную вам, Юрій, та нашим телеглядачам переглянути нашу постійну рубрику «Спорт у місті Н», за допомогою якої можна завжди знаходитись у тонусі. Всім привіт! Сьогодні будемо займатися фітнесом. Тренування проводить наш тренер Наталія Михальченко. Вітаю вас! Добрий день! Ми сьогодні поработаємо на витяженні і розтяженні мишць всього тіла. Сплітаємо ручки, становимося, касання ножки на ширині таза, касання п'ятки, голінь, ягодиці. І починаємо витяження. Тянемося за ручками, видох, на вдохі возвращаємося. Видох, на вдохі возвращаємося. Тянемося, живот втягнули, макушкою ростемо вверх. На видохі наклон. На вдохе возвращаемся. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Задержали. Вдох возвращаем. И на выдохе. Хорошо. Возвращаемся. Ручки вверх сплетаем. Угу. И беремся крепко, дружной семьей. И начинаем наклоны. Вдох, кто наклоняется вверх, выдох, кто вперед. Мы друг дружку вытягиваем и максимально, что мы становимся на носочки. То есть мы не поднимаем партнера, а на носки его вытягиваем. Здесь идет полностью вытяжение всего корпуса. Вдох вверх, выдох вниз. То есть у каждого свое дыхание. Теперь задерживаем одного партнера, возвращаемся, и другой партнер. Хорошо, возвращаемся. Становимся друг другу личиком, угу. Ручки, и максимально отходим друг от дружки, ноги на ширине таза. Угу. На вытянутых руках вниз вдох, садимся, ягодицы до параллели с полом, вверх, выдох, вниз вдох, выдох рот. Вдох нос. И друг от дружки отталкиваемся. Стараемся уходить максимально ягодицами назад, как будто у нас стоит стульчик далеко. И мы пытаемся на него усесться. Задержали. Угу. Сидим.
Хорошо, возвращаемся. Положили руки друг другу на плечи, стоим на месте. И тянем друг дружку, вытягиваемся макушкой вперед. И спинки прогиб. Спина у нас тонет. Лопатки сводим, плечи и лопатки тянем к копчику. Задержались. Потянули, задержали. Макушка вперед растет, ягодицы назад. Хорошо, возвращаемся. Теперь скрест на ручки, то же самое. Еще дальше друг от дружки отошли. Мы садимся на вдохе. Второй ручкой в противоположную сторонку тянемся. На выдохе возвращаемся. Меняем руки. Вдох. Выдох. Не разворачиваем колени. Колени у нас смотрят вперед за носками. Следим внимательно за этим. Вниз вдох. Вверх выдох. Мы тянемся за рукой назад. Стараемся взглядом сопровождать ручку. Вдох. Выдох. Сели, задержали, потянули за ручкой назад. Друг от дружки отталкиваемся. Ягодицы параллельно полу. Возвращаемся. Выдох. Вдох. И потянулись, тянемся назад. Хорошо. Возвращаемся. Положили ручки точно так же на плечики. И друг дружку тянем. Ягодицы тянутся у нас назад и вверх. Макушка вперед. На выдохе мы тянемся. Задержались. Угу. Возвращаемся. Сьогодні на тренуванні ми виконали вправи для розтяжки всіх груп м'язів. Улучшили наше кровообращення і підняли настроєння. До студії «Нового дня» завітала сімейний лікар Ірина Великохатько. Вітаємо вас у нашій студії. Настала літня пора, настали пікніки, але дуже швидко псуються продукти і є ризик отримати харчове отруєння. Разом з вами сьогодні хочеться розібратися, як уникнути харчового отруєння, на що варто звертати увагу, а також, що робити перші, можна сказати, навіть дії швидкої допомоги під час отруєння. Тож, перше наше питання – харчове отруєння, що це взагалі таке? Ну, харчове отруєння – це хвороба, яка виникає внаслідок вживання їжі, яка містить в собі шкідливі мікроорганізми та їх токсини. Як можна отримати харчове отруєння, ось, наприклад, у літню пору? Ну, ви знаєте, отруєння можна отримати на протязі всього року, але частіше, да, це влітку, коли спека, коли, на жаль, йде недотримання як умов зберігання, так і терміну зберігання. Хвороба виникає внаслідок споживання таких продуктів, як тістечка, ті ж салати, вінігри, да, які у нас знаходяться рідко коли в холодильнику. Тобто це ті предмети, я вибачаюся, ті продукти харчування, які знаходяться в кімнаті при кімнатній температурі або ж в холодильнику при температурі, яка не відповідає терміну зберігання. Тут згадатися, якщо вже виникла така ситуація, і людина або спожила такі продукти, які викликали харчове отруєння, або, можливо, схопилась за щось і немитими руками з'їла і отримала також таке отруєння з допомогою мікробів. Що робити в першу чергу, як врятувати? Тому що я розумію, що необхідно допомагати у перші годинки, коли виникло отруєння. Ви знаєте, трошки я внесу ясність. Отруєння харчове, воно поділяється на бактеріальне і на хімічне. До бактеріальних я вже перечислила, це продукти харчування, ті, які ми споживаємо кожного дня, купуємо їх в магазинах, в супермаркетах, а є хімічні, це наші гриби, да, які дуже часто ми споживаємо також, які дуже багато людей люблять. От, і отруєння грибами і харчовими продуктами, воно відрізняється тяжкістю перебігом і початком. От, допустимо, можна навіть з'їсти один гриб, це бліда поганка, яка вважається самою такою небезпечною, і вже через 10 хвилин людина відчуває запаморочення, нудоту, блювання, тобто і клініка вона наростає дуже швидко. Навіть бувають такі моменти, коли швидка не встигає доїхати до адресата. Тому, коли тільки людина відчуває перші прояви, це можливо, воно починається таке от, ну, скажімо, не так швидко, це мерзлякуватість,
Це слабкість, це головокружіння, це дзвін в ухах, це якби, ну, це перші дзвіночки того, що вже з організмом коїться щось не те. А коли вже починається нудота, тим більше блювання неодноразово, то, звісно, харчове отруєння, воно можливо і лікування амбулаторно. Тобто людина спокійно може прийняти ентеросорбенти, може прийняти лужний розчин того ж регідрону і стає йому краще. Але якщо мова йде про отруєння грибами, то це, звісно, викликається швидка. Самому не потрібно проявляти героїзм, іти в лікарню, тому що кожну хвилину клініка вона наростає. Викликає швидку і їдуть до лікарні. Якщо людина знаходиться далеко від міста і, наприклад, у лісі отримала харчове отруєння грибами, приготувала вдома, а з'їла на природі, і швидка не досить швидко може доїхати для того, щоб рятувати. Які перші необхідні дії, що необхідно зробити для того, щоб відтягнути цей час, коли токсини вже повністю? Людина повинна промити шлунок, самотужки. Вона приймає дуже велику кількість рідини, все, що є у неї під руками. Ну, я думаю, що кожен, який людина, яка їде на відпочинок, вона собою бере воду. Да. Вона її вживає в необмеженій кількості, не зупиняючись на літр-два, він п'є. Тобто, в чому суть? Споживаючи велику кількість води, йде рефлекс на облювання. Тобто, людина це все виводить з організму. Да, викидає назовні. Хотілося б також дізнатися, ось ви сказали, ентеросорбенти, лужні засоби. Які найголовніші медикаменти варто в перші хвилини отруєння, коли ти розумієш, що в тебе харчове отруєння, приймати собі? Ну, як в нас в народі говорить, да, це морганцовка, розчин морганцовки, але дуже слабкий. Це також можна... Якщо є активований вуголь вдома, ну зараз 21 століття, у нас дуже популярний цей білий вуголь, він є порошкоподібний, його дуже швидко приготувати. І не потрібно вичисляти на масу тіла, тому що активірований вуголь, він п'ється одна таблетка на 1 кілограм маси тіла. Це дуже незручно, особливо нашим чоловікам, у яких маса тіла більше, ніж 80 кілограм. Тому вони приймають там одна-дві капсули білого вугля, або це порошкоподібний. І також, я думаю, у кожного дому є або поляна квасова, або боржомі вода, та також її дуже часто полюбляють. Також вони її вживають, тому що це лужний розчин. І вже буквально хвилин через 10-15 людина відчуває покращення. Якщо під час хімічного отруєння необхідно викликати швидку для того, щоб не погіршувати свій стан, а ось під час харчового отруєння, яким першим дзвіночком є те, що самотужки ти не можеш собі допомогти? Коли блювання і діарея – це жидкий стілець. Рідкий. Тобто необхідно викликати швидку? Це різкий біль, да, переймоподібний, настільки, що людина навіть може втратити свідомість від такого болю. Це температура дуже рідко підвищується, ну а якщо підвищується, вона невеличка. Ну, то, що я вже говорила на початку, це головний біль, це різкий біль в епігастрії, це йти нудота, блювання. А ось чи є різниця між допомогою при отруєнні для дорослого і для дитини? Різниця тільки в кількості тих ліків, які дають. Ну, наприклад, дорослий приймає, якщо ентеросгель, це паста, да? Там столову ложку, то дитині дають чайну ложку. А самі ліки, вони одні і ті ж. Серед народних методів допомоги під час отруєння багато наших бабусині рецепти – це солодкий чай, це, наприклад, рис, дехто навіть пропонує молочні напої. Що ви щодо цього хочете сказати? Знаєте, чай не бажано, тому що там є глюкоза, а нам потрібно, щоб вода всасувалась саме в кишківнику, в товстому, тому що саме там проходить більше така от маса всасування, об'єм жидкості. Якщо людина п'є чай солодкий, то, звісно, і потреба на вживання води, вона наростає, і вода вже йде не за призначенням.
А ось щодо таких продуктів харчування, які також вважаються, що вони закріплюють шлунок і не дають вже наступному блюванню. Чи є це міфом? Це не міф, але це, скажімо, доповнення. І коли це вже друга доба, третя доба амбулаторного лікування, це не вперше, коли оцих 10-15 хвилин, коли потрібна термінова допомога. Це роблять рисовий відвар, це роблять кисіль, ну, все, що може обвалакувати, і воно навіть має таку антибактеріальну дію. Те, що знімає запалення слизові шлунку. Але це не в перший день, звісно. Зараз в Україні терміновою новиною є захворювання на булімію. Хотілося б дізнатися, чи є це захворювання у нашому місті, і якщо його нема, то заспокоїти наших глядачів. Да, я з певністю можу сказати, що миколаївці можуть спати спокійно. У нас даного захворювання немає, і слава Богу, але насторожі ми повинні бути. І тому перед тим, як вживати їжу, купуючи її в магазинах, у мене дуже велике прохання до нашого населення – це не лінитись і читати, звертати увагу на термін дії і коли воно було вироблено. Також у, скажімо, хороших магазинах, в холодильниках є термометр, який показує температуру зберігання. Також вона порівнюється з температурою, яка вказана на етикетці даного продукту харчування. Хотілося б дізнатися, чи можна буде, коли отримав отруєння, дізнатися, яким продуктом ти отруєшся за допомогою медичних аналізів, щоб знати дійсно, що стало причиною? Ні, такого немає. За допомогою, якщо вже сталося отруєння, ми можемо зробити посів, ми можемо виявити збудника, що стало причиною, чи кишкова паличка, чи це стафілококк, стрептококк, але саме який продукт у нас викликав дане захворювання, ну, це дуже легко виявити, тому що людина, вона пам'ятає, що вона вживала незвичне, що вона вживала вчора, сьогодні, тому це відслідкувати не тяжко. Ще ж хотілося б тепер зробити такий лаконічний алгоритм, пораду для наших телеглядачів, на що варто звертати увагу, коли ми обираємо продукти харчування, і що робити в перші 15-20 хвилин, коли вже виявлено харчове або хімічне отруєння. Перше, на що звертають увагу, коли придбають продукт харчування, це вже говорила, на термін, коли він зроблений і температура зберігання. Більше у нас нічого не може впливати на його якість. А перша допомога самому собі, якщо це вдома, да, ну, в основному це все вдома трапляється, це вживати побільше жидкості, побільше рідини, і це вживати в перші хвилини ентеросорбенти. Дякую. Я вже перечислила, да. Дякуємо вам, Ірино, за такі гарні поради. Я сподіваюся, що у вас, наші дорогі телеглядачі, літо пройде без харчових отруєнь, але якщо вже з'явиться така перешкода на вашому відпочинку, ви тепер знаєте, як правильно вчинити для того, щоб зберегти власне здоров'я. Сімейний лікар Ірина Великохатько сьогодні завітала до нашої студії. І вам, Ірино, я пропоную разом з нашими телеглядачами переглянути наш постійний випуск «Зіркових хронік». З лідером гурту «Океан» Ельзи сталася неприємність. На концерті в Полтаві у музиканта пропав голос після першої пісні. Я жива людина, так як всі ви. Чуть-чуть, я сподіваюся, все буде добре. В будь-якому разі без емоцій не залишитись, а я віддам все, що живу. Дякую. До виходу соліста решта музикантів продовжувала грати. У літньому сезоні французький бренд Dior пропонує дивитись на світ крізь різнокольорові окуляри. Для зйомок нової рекламної кампанії колекції сонцезахисної оптики Dior Surreal Pop була запрошена модель Ruth Bell. У ролику Ruth приміряє кілька варіантів окулярів від жовтих до синіх. Популярність блакитного пакету від шведської компанії IKEA набирає обертів. Після випуску брендом Balenciaga сумки, схожі на фірмовий пакет, естафету прийняв Off-White.
Креативний директор Вірджил Абло спільно з IKEA розробив новий варіант дизайну, але в іншому кольорі. Сумка від Абло виглядає більш скромно, але не поступається за обсягом. Як матеріал був обраний міцний водонепроникний картон бежевого кольору. Прикрасити мінімалістичну сумку дизайнер вирішив за допомогою лаконічного надпису. Що ж, наші дорогі телеглядачі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. Для того, щоб гарно підняти вам настрій, зарядити позитивом та енергію, пропонуємо наш постійний випуск «Інтернет-огляд». Цікаве відео з інтернет-мережі точно підніме вам настрій. Американець Морган Евік виклав відео неймовірного трюку підлітка. У відео хлопець з'їжджає з водної гірки і легко ковзає руками по воді. Після цього він витончено вискакує на тротуар і вдягає свою сорочку. Відео вже набрало гучної слави – 48 тисяч ретвітів та майже мільйон вподобань. Ось що відбувається, коли ти смертельно хочеш спати, однак чуєш свою улюблену пісню. Відео з немовлям, яке крізь сон танцює під найкращий для нього трек у мережі, опублікували його батьки. Французький водолаз Еменрік Венхаласа біля берегів Балі під час нічної експедиції зафільмував рибу, яка має ноги та гуляє океанським дном. Тепер вчені потирають рученьки і намагаються з'ясувати, що це за химерна істота. Чорний ведмідь вдерся до будинку Колорадо та вирішив зіграти на піаніно. Ми не жартуємо. Втік велетень з будівлі до того, як повернулися господарі. В Англії бабуся наводить лад на дорозі. 64-річна мешканка Нотінгема кожен день бореться з автомобілістами. Автомобілісти і байкери регулярно розганяються на даній ділянці автодороги, що сприяє великій кількості аварій. Однак жінка не знала, як боротися з хуліганами, поки їй в голову не прийшла ідея використовувати звичайний фен для сушіння волосся в якості камери фото-відеофіксації. Непогана ідея. А ми продовжимо, наші дорогі телеглядачі, який же ранок без смачного сніданку? Саме з цією проблемою вирішила справитись наша Ірина Федоровська. Знову ж таки нагадує нам, яким має бути смачний сніданок і як його правильно готувати. Ранку, якщо ви хочете, щоб ваші ранки були по-справжньому смачними, ходіть разом зі мною в гості до Олександра Чхала, кухара-аматора. Доброго ранку. Доброго утра, дорогі друзі. Продовжуємо готувати на літньому майданчику бару «Розмарин» на нашій літній кухні. Що може бути краще? Готувати і смакувати на природі. Що готуємо сьогодні? Салат із запечених овощей на мангалі з сливочним маслом, травами. Тобто буде теж дуже вкусно, як завжди. Ми почнемо з нанізування. Можна це я зроблю? Безумовно. Це чоловіча справа така. Почнемо з нанізування. Він буде внутрі ідеально поджарений. Якраз ми зможемо... Головне не передержати його, щоб він вийшов альденте, немножко такий більш твердий, щоб він не був як каша. Ну тоді чекаємо, поки він посмажиться. Так, переходимо тепер до нанізування нашого перця. Теперь переходим к нарезанию нашего цукини. Итак, мы нарезали наш кабачок. Переходим к нанизыванию нашего перца, который идет уже не красный, а более желтенький. Наш украинский, назовем его так, и лук. Тобто це така сьогодні страва більш для чоловіків. Жінкам лише варто приготувати овочі, все інше залишається в руках чоловіка. Нанизуємо, жаримо, смажимо на мангалі. Салат мы будем заправлять. Заправку будем готовить сейчас с Ириной вместе. Это топленое масло.
Ми зараз додаємо сюди масло сливочне. Трішечки вершкового масла. Скільки тут? Грамів 30 десь? Так, да, грамів 30-40 масла. Много не потрібно. Ну а ви, Ірина, досипте вже туди трави. Ну і, звісно ж, у нас була заготовка немножко чесночного. Розказуйте, що це таке гарненьке? Це чесночне масло, зроблене на основі рослинного масла з паприкою, теж так же травами, щоб не горіло у нас сливочне масло. Добавляємо немножко прямо так от кісточкою, много не потрібно. Навіть не уявляєте, яка це смакота, які аромати. Вже готові наші овочі потрапити до нашого салату літнього, які вони запашні. Ірина, вам достануться. Очищайте перчики. Да, я теж буду очищати перець. Давайте я вам, напевно, допоможу. Давайте, Ірина, допоможіть мені, будь ласка. Скажу вам чесно, от іменно в такі от процеси очистки мені не дуже сильно виходить. А мені подобається. Мені, наоборот, різати би так. Ну що, наш теплий літній салат готовий. На нього мало дивитися. Його варто приготувати і скуштувати. Я думаю, що це найсмачніший буде салат в моєму житті. Подивіться, який він. Він готовий. Олександра Чхайлова, Ірина Федоровська, готуйте разом з нами. Та я кажу, Ірина, занотовуйте рецепти. Після того, як дуже гарно поснідали, тим паче таким красивим салатом хочеться ще більше краси у нашому житті. Тетянка Курочкіна вирішила допомогти вам прикрасити вашу оселю звичайними гарними літніми ромашками. Давайте подивимось, як вона це робить у творчому майстрі. Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами і буде навчатись робити дещо цікавеньке. Вітаємо нашого флориста Олену. Привіт. Що ж, що ми сьогодні будемо з тобою робити? Я бачу, що у нас дуже сезонні квіти на столі. Це ромашки наші улюблені. Так. Я їх не бачила ще з минулого теплого сезону. Накінець-то ми їх дождали. Тепер вони у нас в магазинчики. І ще я бачу матеріал, який ми раніше з тобою не використовували. Це така декоративна сітка. Да. Я так розумію, що букет у нас сьогодні буде саме з неї. Так. Що, тоді я пропоную почати? Починаємо. Нам понадобиться ромашечки, ми взяли 5 штучок, ну можна і більше, і 7. І оздобили їх зеленою плівочкою. Так, да, таку юбочку зробили. Так як ромашка не може похизуватися дуже великою кількістю зелені, ми вирішили додати до неї ось такої зеленої плівочки, так, щоб вона виглядала яскравіше та цікавіше. Починаємо збирати по кругу нашу ромашку. Угу. Просто один до одного додаємо навхрест, я бачу, як завжди. Так. Прозора плівочка. А я вже, мабуть, можу починати відрізати нашу сіточку, так? Угу. Нам знадобиться один квадратик нашої сітки. Так, у нас букетик такий величенький. Квадратик, з якого ми будемо робити конверт для нашого букету, для наших квіточок. Знадобиться. І просто викладаємо куточком. І края нашої сітки ми загортаємо усередину, а потім ми їх будемо защіплювати нашим степлером. І ось так зав'язуємо. Букетик у нас сьогодні утворився за допомогою ось такої декоративної сітки та ромашки, яку ми використовували в якості основної квітки. Повторюйте за нами та експериментуйте! А
уваги, з чим не варто робити експериментів, так це з вашим гаманцем. Варто дуже ретельно до цього ставитись, дуже ретельно рахувати ваші грошенята. Для того, щоб знати, чи будуть якісь втрати у вашому гаманці, чи, можливо, навпаки, Україна надасть вам надбання, пропоную переглянути у нашому економічному огляді. Першого липня урядовці скасовують держрегулювання вартості соціальних продуктів. Головна мета цих змін, відзначають в уряді, це зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції та дерегулювання в сфері ціноутворення. Постанова поширюється на борошно, хліб, макаронні вироби, крупи, свинину, м'ясо птиці, а також молоко, сир, сметану, олію соняшникову та яйця. Мінімальний розмір аліментів підвищили від 30 до 50% від прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, а саме 713 гривень для дітей до 6 років та 888 гривень для дітей від 6 до 18 років. Вимагати аліменти має право той із батьків, який проживає разом із дитиною, а гроші відтепер є повністю власністю дитини, але розпоряджається ними один із батьків винятково за цільовим призначенням на дитину. Той, хто платить аліменти, має право вимагати підтвердження витрат коштів винятково на дитину до кожної копійки. Ще важливий нюанс – суд повинен призначити аліменти на дітей протягом 72 годин. До уваги береться не лише офіційна зарплата, а й інші доходи, які зможе підтвердити стягувач аліментів. А майнові спори під час розлучення можуть розглядатися скільки завгодно. А тепер, любі мої телеглядачі, пропоную поспілкуватися з нашою ранковою гостею. Сьогодні у нас у гостях дитяча письменниця Тетяна Купрієвич. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Вже раніше ви приходили до нашої студії, презентували свою першу книгу, збір коштів, з продажу якої було направлено на лікування вашої дитини. Хотілося б про це зараз згадати. Год назад была издана моя первая книга «Съедобная азбука». Она смогла выйти благодаря поддержке моих друзей. И часть тиража этой книги была продана. И мы смогли в сентябре с моим сыном Ромочкой поехать на лечение благодаря этому. И Рома прошел трехнедельный курс в центре реабилитации. І тепер хочемо сказати, що вийшла друга книга. Тепер це «Азбука імен». Нова ваша книга, друге видання. На що направлена вона і чи також збір коштів цієї книги буде направлено на продовження лікування дитини? Да, ця книга також буде продаватися благотворительно. Ціна цієї книжки 190 гривень, тому що тираж дуже маленький, змогли її здати. Буквально вже через місяць у моєго сина запланировано курс лечення дельфінотерапії. Угу. И мы пытаемся, реализовав все экземпляры этой книги, собрать средства на то, чтобы он смог пройти этот необходимый для него курс. Хотелось бы дізнатися про диагноз хвороби вашей дитини и, взагалі, яке лікування для цього необхідне, наскільки воно дороге за вартістю. У моего сына Ромочки тяжелая форма детского церебрального паралича. И, к сожалению, очень многие терапии, которые применяются при лечении данного заболевания, они являются платными, являются дорогими. В данный момент, вот мы, например, пытаемся оплатить курс дельфинотерапии, он стоит 25 тысяч гривен. Я думаю, що ваш приклад є яскравим прикладом для мам, у яких хворі дітки, з тим, що ви намагаєтесь всіляко допомогти своїй дитині, наприклад, випуском цієї книги. Азбука імен, як взагалі виникла ідея створення такої книги і у чому її основна мета, в чому її формат? Азбука імен, ну, азбуки я взагалі почала писати, тому що мій ребенок поступав в школу, готувався к первому класу. Перша азбука – це книга, яка в прошлом году була издана, була съедобною азбукою, але мої близькі дуже просили написати для них именно азбуку імен. Дуже хотіли побачити стихотворення на кожну букву з іменами. І була написана ця книжечка, позже к ней
Прекрасная художник Дина Дятковская создала иллюстрации. Перед Диной стояла очень сложная задача, потому что на каждую букву написан сюжет совершенно разными именами, с разными детьми. И в книге есть 33 иллюстрации, на которых изображены абсолютно разные дети. Тобто кожна дитина індивідуальна? Да. Також хочеться сказати, зазначити, що дуже складно на кожну букву з нашого алфавіту віднайти імена. І перша, яка мене здивувала буква, це була Йо. Матрьона, Фьокла і Сімьон нашли за деревом пасльон. А що за ягода такая, вони поки ще не знають. Тобто дуже викликає повагу ваша фантазія щодо кожної букви. Учила Йосифа Ємина ліпіть зайчат із пластиліна. От ушки, глазки, милий хвостик і очень симпатичний носик. Таке ім'я Ємина. Взагалі, звідки виникло і де ви брали ідеї для імен? На основні букви імена я придумувала сама і сама писала стихи. А от на самі рідкі імена прийшлося поискати ці імена в словарях, прежде чим сочинились уже сюжети, создали стихи. Особисто мені приємно на букву І, російську букву І, для Ілюши наша Іра налила стакан кефіра і пожарила оладьи, Інночке зашила платі і тепер грає гами, от помощниця у мами. Досить приємно, що багато імен, не тільки якесь одне на одну букву ви використовуєте у своїх книжках. Взагалі, коли вибирали ці імена, коли писали вірші, над чим працювали і, можливо, де брали натхнення? Імена я старалась вибирати все-таки самые популярные, для того, щоб вони були знакомі дітям. На некоторые букви, правда, получились рідкі імена. Например, на букву Х, Харіта у нас, потому что очень сложно было найти імена на некоторые букви. В целом сюжеты многие касаются, были написаны о различных видах времяпровождения детьми со взрослыми, а также со своими сверстниками, которые не связаны с компьютером и телефоном. То есть, допустим, это игра в шахматы, плавание, различные игры на свежем воздухе, помощь взрослым, забота о младших. Щодо плавання також є у нас віршик. А у нас случилось чудо, научилась плавать Люда вместе с братом Львом в бассейне. Это было в воскресенье. Скоро будет нипочем переплыть ей водойом. Дійсно, бачимо, що активні види спорту ви пропонуєте дітлахам, активні ігри, для того, щоб вони відійшли від комп'ютерів, дійсно вийшли на вулицю, насолоджувалися дитинством, насолоджувалися життям. Ми знаємо, що у вас в планах є ще два випуска книг, про це хотілося б детальніше. Да, у меня уже написано еще две книги, первая из которых выйдет этой осенью. Это будет книга на двух языках, русском и украинском. Это будут рассказы для деток младших классов. Обе азбуки были написаны для дошкольников, а следующая книга это будет уже для младших классов. Также есть написанная четвертая книга «Мамин день». Это стихотворение для деток от 3 до 9 лет, а также загадки. Росте ваш хлопчик і разом з тим росте вікова аудиторія для ваших книжок. Не можемо не запитати, а яке ваше улюблене ім'я, кому ви приділили, можливо, найбільше уваги і вклали більше турботи при написанні вірша? В даній книгі, к сожалению, нету імені моєго сина, тому що йому посвячені розкази, які будуть в двох следующих книгах. А здесь, наверное, в каждом імені у меня были ассоциации с какими-то конкретными детьми, конкретными людьми. Вот этот, например, только что читали стихотворение про льва, это мой племянник Лев. Тобто у деяких імен є свої прототипи. Да. Хотілося б дізнатися про ваші наступні плани. Ми знаємо тепер, що є у вас дві книги у вашому доробку, які вже цієї осені будуть видаватися. А про що ви мрієте і що плануєте у майбутньому? Ну, все мои мечты связаны в первую очередь с моим сыном. Я, конечно, очень надеюсь, что у нас получится и научиться двигаться лучше у моего сына Ромы, чем он это умеет сейчас, потому что мы сейчас только учимся стоять. Благодаря вот, в частности, дельфинотерапии и другим терапиям мы надеемся говорить, научиться больше, чем сейчас умеет Рома, потому что сейчас это только 5 слов, и обучение в школе у него происходит при помощи выбора из двух карточек. Вот в этой книге
очень крупные буквы. Это будет легко для первого изучения детками алфавита. Но это также большой плюс для моего, например, сына, потому что у Ромы очень плохое зрение, и детки, у которых достаточно плохое зрение, также смогут эту книгу читать и учить по ней буквы. Я думаю, що дуже корисною є ваша книга для діточок з абсолютно будь-якими можливостями, тому що на це зверну увагу. Вона яскрава, вона з потрібним шрифтом і дуже легкі для запам'ятовування вірші. Бажаємо вам успіху, бажаємо наснаги, вашому синочку бажаємо здоров'я. Сподіваємось, що зовсім скоро він буде зовсім так гарно цитувати, читати вірші, які пише його мама, зачитуватись вашими книжками. Бажаємо вам всього найкращого. А ось нашим телеглядачам пропонуємо нашу постійну рубрику «Скажіть, пожалуйста». Скажіть, пожалуйста. Архитектура города Николаева. Что она из себя представляет? Это знаешь, когда на старинное здание налепили целую кучу разноцветных картинок, оно мне в глазах мерехтит. Я когда сильно быстро еду на велосипеде по Соборной, то у меня случается приступ эпилепсии. Вот мне знаешь, что интересно? Кто-нибудь когда-нибудь в нашем месте задумывался над этой проблемой? Чи знав би, коли князь Потьомкін, коли старався строїти ці візерунки красиві, що народиться якийсь Вася або Гена і втули туди євроокна з євробалконом. А по ліву сторону від цього унічтоженого і морально знасилованого здання стоїть, значить, стріп-клуб. Валера, я дуже сподіваюся, що там жінки красивше, ніж їх от ця ужаснейша вивіска. Що вже, Валера, казати про дизайн фасадів? Якщо от вам, пожалуйста, яркий примір вивіски дизайн студії в місті Миколаєві. Того, що миколаївський потребитель вже йде в Європу сімімільними шагами. По-перше, для нього саме основне – це сервіс, качество обслуживання. По-друге, він, скоріш за все, зайде в заведення з таким лаконічним, спокійним фасадом, чим в магазин, в якому, скоріш за все, не одежду продають, а проходить така та кислотна вечеринка. Я чула, чесно говоря, що от цієї всієї радуги житті не буде. Все буде здержано, красиво, як в Європі. Да, я очень надеюсь на это. Разрабатывали комплексные схемы размещения вывесок на улице Соборной. Мы прорабатывали дизайн этих вывесок. Мы жодної копійки з бюджету на цей проект не взяли. Цей проект був профінансований нашим партнером, це фонд Western East Enterprise Fund, який... Western NAS Enterprise Fund. Це вам Америка дала деньги, і, то есть, я так понимаю, таким образом ви підтверджуєте слухи, що ви агенти ЦРУ, да? Ну, не ЦРУ, ми агенти змін. Ми розробили цей проект, презентували його і офіційно ми його передаємо міській владі для того, щоб вона його перевела в формат рішення. Ми зробили більшу частину роботи. Їм залишилося адаптувати, щоб цей проект відповідав там українському законодавству. Уважаємо агентство розвитку. Я вас дуже прошу успокойтеся своїм тим архітектурним кодом якимось. Перестаньте переділювати Соборну, тому що посмотрите, куди ви кожен день ходите на роботу. Горисполком, значить. Красивенне здання, історичне, глянь. От наше було Валера ліпить туди ті кондиціонери. Кстати, глянь, там на четвертому этаже, между прочим, кабинет находится охорони культурної спадщини нашої Миколаївської. Пошли по базарам. Може, вона і не знає, що в неї там кондиціонер торчить.
побачимо, що вони. Здрасте! Ви хотіли вам поулибатися, а також щось питати. Все, ви поулибались, а ми ще зайняті. До свидання. Охороняєте культурну спадщину. Я вам хотіла, значить, по секрету сказати, що горисполком то ж теж культурна спадщина. Да? Я бачила там, як бородавки повискакували на фасаді кондиціонери. Жить, вони вискочили вчора, Світлана? Вони давно вже вискочили. А ви не при чому, так? Да? Нет, я здесь ни при чем. Вот как работник отдела по борьбе, вот, значит, с такими глупостями, ужасными, некрасивыми, вы ничего не хотите предпринять, просто интересно. Нет, не хочу. Вы не замечали раньше их? Они вам не мешали? Хорошо, а вам не мешали? Давайте встречную. Просто я не працюю в отделе защиты культурной спадщины. Я просто журналист. Світла, если вас вопросы интересуют по... Ладно, коли вони пропадуть? Скажите, пожалуйста, вот если вас что-то интересует, это вопрос не сиюминутный, возникший, который требует прямо негайного вырешения, давайте договоримся с вами о встрече и нормально на эту тему переговорим. Я сейчас вот сегодня не могу вам уделить время на это, да. Исчезнут ці уродливые кондиционеры с красивого здания, чи не? Просто очень коротко. Да, это зависит не только от меня. А, все, поняла. Ни разу не чули такий відповідь в горосполкомі. Все, спасибо большое, все найкраще. Всього доброго. На Соборній вулиці хочуть ці вивіски убрати, щоб вони всі були однакові, як і в Європі, бутики всі однакові. Ну, тут потрібно, цим потрібно займатися не з агенції, а з архітектури. От архітектура ось на другому поверсі знаходиться, знаєте? Колега, так. Ви мене замітили, да? Да. От бліна. Ви знімаєте, а на інтерв'ю? А де вона? Здесь на месте, просто в телефонном режиме отошла. В телефонном режиме отошла? Конечно, да. Скажи, будь ласка, вот ты утром проснулась, пришла на работу, красиво, косички заплела, кучерява, самое главное, что красиво, сила. Вот с чего начинается твой рабочий день? Сегодня с нарады у нашего шановного Александра Федоровича. Это у мэра, что ли? Да. Я поняла, слухаю. Злякалась, думала, жука тут ресницы нарастила. Слухай. На коррекцию уже пора просто. А помимо прически жениха, про що ти ще думаєш на роботі? От зараз треба дуже важливим ділом зайнятися. Яким? А підготувати доклад. Кому і о чому? От іменно цим моментом ми їм займаємося. Кому і о чому ми будемо його писати? А, ви ще не в курсі, да? Просто доклад, да, то там уже... Задання, да, там будемо розбиратися. Що... Імена, якщо що, підставимо. Да. Правильно. Вот. Це у нас так управління культури працює. З 87-го у них лежить сценарій, поняла? І вони просто міняють фамілії, ну, меров. Я поняла. Це стандартна схема, ми просто передаємо їм. Да? Так? Я поняла, умнички. Опозорила тільки, що весь архітектурний відділ. Ти на волні слави, не відвлікайся, ти на волні слави. Ти добираєшся на роботу ось сюди. По якій вулиці ти тулиш сюди? Ідеш. Самиравська. Ти як спеціаліст по архітектурі, скажи нам, будь ласка, що тобі не подобається от іменно в цьому отрізку міста? То, що магазини відкриваються, тоді, коли я йду, вони вже закриті, вірніше, вони ще закриті. А треба би, щоб вже... А треба, щоб лонгер ще з утра купити, правильно? Все, все правильно. Наденька, Надежда, жінка красива. Геодезичного забезпечення міста. Здрасте, ви начальник відділу інженерно-геодезичного забезпечення міста? Ой, здрасте. А ви Сергій Васильович, да? О, здрасте. А ви чим займаєтесь? Що, бумажки? Інженерні комунікації, топографічні зйомки. У мене топографічний кретінізм. Як його вирішить це діло? Це складне питання, не знаю. Що, у вас немає ніяких ідей по поводу архітектури міста? Може ви подадите ідею начальству? Бо за них все робить агентство розвитку. Ідеї в нас є, ну... Но це... ви стесняєтесь їх? Ні, це не значить, що ми їх обсуждаємо, коли це потрібно. А коли потрібно? Що це за время таке? Ну, на відповідних нарадах. А, все, я понял. А якщо у вас от прямо родилась зараз ідея, ви що, не можете написати там, значить, уважаєма Анна? Значить, потрібно написати доповідну записку і ага. Викласти свої ідеї. Ну так нельзя собраться, устроить мозговой штурм. Чинного законодавства. Сколько у вас приблизно тут на столі бумажок? Які тільки сьогодні появились? Бачите, ну сьогодні, от, а так багатенько. Я поняла. Хорошо, спасибо большое. Вам не надоїли оці бумажки? Ви б хотіли чим-то більше творчим? Та ні, мене устраивает. Внимание, у Александра Федоровича в кабинете, ну не в самом кабинете, в приемной, висить карта желаний.
Він, значить, заказав, щоб йому намалювали горисполком без, значить, всяких кондиціонерів і всякого упирства некрасивого. Пожалуйста. Оно сразу друге настроєння. Сразу воно похоже на пам'ятку архітектури, а не на що попало. Поняла. Дерево? Розвалено скільки год? Ета війна произойшла. Отам сфотографірують йому показати, га? Ти в Європу йдеш, там страхолюді. Дерево такое людям на голову. А ви були в Європі кудись? Ні, куди ж то. Там красота. А що ви думаєте по поводу таких вивісок, тої реклами цієї? А що ти зробиш? Зараз же кругом реклами. Ти пройди по ринку, по дорогі, кіоски, реклама, під ногами реклами, під ногами всі дороги заставлені рекламами. Попробуй все обійди, так? Да? А ви собі теж поставте рекламу. Що ви, чим ви хуже? Ні, в мене красиво і так. Я поняла. Ваш товар є вашою рекламою, так? Да? Сервіс і товар. Все. Ну ти умніш. Продовжуємо наш ранковий ефір. Хочеться зробити невеличкий анонс того, що ще чекає в останні півгодинки нашого ефіру. Поговоримо про організацію Young Life, яка займається розвитком молоді, молодіжними проектами. Її організатор і керівник сьогодні завітає до нашої студії. Також я нагадую, що у нас триває розіграш на похід до косметолога, альгінатна масочка. Все це ви можете виграти, зателефонувавши з номерами, які побачите на своїх телеекранах. Все це чекає на вас впродовж останніх півгодинки прямого ефіру. А наразі пропонуємо вам нашу постійну рубрику «Громада каже». Голос громади – це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. В основному нормально. Інколи буває, що дуже довго чекаємо, поки відійде маршрутка. І ціни на сам проїзд, я думаю, вони не дуже співпадають з витратами на пальне і ремонт автомобіля. Щоб, побажання, що можна було б знизити трішки ціну, ціну і частіше, щоб рейси маршрутів, відправлялися маршрутки. Незручні сидіння, мало місця. Та ж сама дорога, поки за ці 60 кілометрів доїдеш, то вже більше нічого не хочеться. Автостанція нас не дуже налаштована, як сказати, тому що буває така задержка маршруток, то не вовремя в'їжджають. Нас постійно тривожить. І невдобно те, що маршрутка їздить постійно по ямах, жарко в маршрутках. Сервіс нормальний, але ж аби було б десь би указано, коли в скільки відправляється маршрутка і яка. Ну, як в Ніколаєві, да, допустимо, рейсові автобуси в таке время. Там незалежно від людей, скільки там буде людей, він все, по времени він відправляється. Треба ще зробити що? Ну, щоб людям було якось зручно, щоб було оформляли оце, по громкоговорителю, казали, там така-така маршрутка, там стільки-стільки відправляється. Маршрут з'єднання із містом є, із іншими містами також є сполучення, є, але дороги ви ж знаєте які, тому ось такі маршрути, як Київ, там були Каховка, Київ, Херсон, Київ, то зараз вони відмінені в зв'язку з тим, що дуже поганий стан доріг. Хотілося б, щоб дешевші квитки були, бо вже чую, що вже квитки опять подорожчали. Були 53 гривні квиток на Миколаїв, а вже тепер кажуть 60. Бо діти, студенти, і це накладно на час платити такі кошти. Є у нас ще цей залізнодорожне сполучення. Ну туди, якби ходив автобус, то було б дешевше добратися до Миколаєва. Щоб ми знали точно, в який час ходить автобусі, то було б легше так. У нас колись була велика автостанція, і через неї проходили маршрути із усіх міст України. Автобусів стало набагато менше. У нас є автобуси Миколаївського перевізника,
Але ж хочу сказати, що починаючи ось з 1 числа, уже сьогодні на автобусах стоїть, що проїзд до міста Миколаєва 60 гривень. Хотілося б, щоб була стала все-таки ціна на перевіз. А для наших ветеранів так це взагалі вже це баснословні ціни. Якщо буде дорога хороша, тоді можна ціну скидати. А по таких дорогах, чи там навіть запчасти робити треба. Це я по собі знаю. Ну, дороги прилічно у нас не сильно хороші, але щоб все було. Все, знаєте, на 100%, щоб було все нормально. І були поприлічні водителі, щоб відносились нормально до пасажирів, бо що саме головне. Для того, щоб стати ближчими до історії, пропоную нашу постійну рубрику «Вперед у минуле». Сьогодні будемо дізнаватися про таємниці Дикого саду. Один з маловідомих сакральних центрів Миколаєва розташований у трикутнику «Дикий сад», «Лагерне поле» та «Будинок офіцерів флоту». Саме на цій місцині знаходиться колишня миколаївська каторжна тюрма, яка також пов'язана з великою кількістю певних історичних осіб, які перебували тут, зокрема, всім відомий Григорій Котовський також певний проміжок часу перебував тут. А якщо ми поглянемо у глибину віків, виявляється, Дикий сад – це городище доби фінальної бронзи. Місто, яке вважається містом кімерійців, яке в свій час існувало із 13 століття до 10 століття, до нової ери. Це період білозерської культури або період так званих кімерійців. На думку деяких вчених, саме тут був осередок кімерійської культури на північному Причорномор'ї. Це городище було давніше, ніж Троя, і в свій час виконувало функцію як релігійно-культурного центру, так і торгівельного центру. У Дикому саду постійно ведуться археологічні розкопки та експедиції. Як, наприклад, вже 20 років над цією темою працюють викладачі Національного університету імені Сухомлинського Юрій Гребенніков та Кирило Горбенко. Також Дикий сад приваблює і інших шукачів та романтиків. А якщо пройдете далі, побачите лагерне поле. Коли Миколаїв ще був молодий, і коли була популярна така своєрідна гра, як дуелі, то саме там відбувалися різноманітні дуелі і все інше. Тобто це така територія, яка з одного боку знаходиться в найгарнішому місці, так, нашого. Злиття двох річок, все чудово. Але чомусь так ось за достатньо довгу історію нашого міста там ніколи ніхто не жив і не було ніяких особливих будівель. А ще кажуть, що тут натрапляли і на привидів. Існують легенди про підземні ходи, невпокоєні душі німецьких солдат та інша народна містика. Чому саме таку назву отримала територія? Військові частини розбивали свої там тимчасові табори, тому вони називаються табірне поле, проводили там певні якісь навчання і потім відходили з цієї території. Тобто поселення тут справді малочисельні. Тому місце достатньо специфічне, і всі вони разом створюють із Диким садом. Ну, якраз, щоб трикутник був закритий, це і будинок офіцерів флоту, який в свій час виконував функцію такого культурного центру. Сюди Римський Корсаков приїжджав, і інші видатні люди виступали на цій території. Тому все це разом створює такий своєрідний ореол духовності, і дана територія, ну, з повним правом може вважатися ще одним сакральним центром міста Миколаєва. Ось така історія, а ми продовжимо вивчати її вже наступного разу. Про молодіжну організацію Young Life поговоримо з його організаторами та керівником. Керівник Young Life у місті Миколаїв Ілля Перевознюк сьогодні завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Добрий день. Хотілося б, по першу чергу, дізнатися, чим займається молодіжна організація Young Life.
Молодежная организация Young Life занимается, как это ни странно звучит, молодежью и подростками. То есть мы делаем для них досуг, мы проводим для них определенные программы, еженедельные клубы, так называемые, ну и еще много разных интересных вещей. А ось якщо детальніше, то які проекти, які розваги, ігри ви пропонуєте молоді? Ну, вообще наше движение, оно как бы сконцентрировано вокруг субботних клубов, то есть каждую субботу, раз в неделю на протяжении учебного года мы делаем такие развлекательные мини-программы, то есть они занимают час-полтора времени, вот, там есть и фан, и развлечения, и игры, и разные конкурсы, и немножко частичка таких, знаете, каких-то полезных нравственных вещей, вот. А помимо этого мы, ну, наши ребята уже сами организовывают там игровые дни там раз в неделю, два раза в неделю, то есть и другие различные проекты. Щодо суботніх зборів, детальніше, чим займаєтесь, можливо, яку тематику обираєте щоразу? Ми каждую суботу ми собираємося командою і вибираємо окрему тему, то есть ми постійно, ну, стараємося делать это разнообразные клубы, то есть теми самые вообще. То есть была пиратская тема, тема кухня, ферма была тема. То есть, ну, абсолютно разная тема. Мы за два года ни разу не повторились, как бы, ну, круто очень. И интересно то, что сами ребята, они уже участвуют в этом всем подготовке, как бы проявляя свой креатив, какое-то творчество. И, ну, и таким образом, как бы, каждый клуб, каждая субботняя встреча, она какая-то уникальная. То есть... Команда Young Life. Кто эти люди, кто и ваша команда? Самые обычные ребята, которые живут в нашем городе, это подростки, молодежь, которые заинтересовались этим движением и стали частичкой этой команды, то есть на разных уровнях. Ну, у нас есть как бы лидеры, то есть это такие основные как бы двигатели. Организации. Ну, как бы и основатели, и частично за тех, кто сказали, что мы готовы, короче, двигаться с вами. Есть волонтеры, просто ребята, которые там занимаются, может, декором, там, ну, у них, может быть, нет возможности или времени там вкладывать много своих сил и времени, но они все равно готовы чем-то помогать. Или просто ребята, которые готовы там что-то сделать, там поучаствовать в чем-то. А ось як стати учасником вашей команды и завітати на ваші зустрічі, на вообще не сборі? Проблема. Ну, стать участником – это все на уровне отношений. То есть у нас абсолютно открытый доступ, и мы дружим со многими ребятами, общаемся. И в процессе общения, дружбы уже, конечно, там развиваются какие-то личные отношения. И, ну, вообще, в принципе, у нас основной фокус – это на личные хорошие отношения с молодежью, с подростками. И, ну, у нас в обороте там, в общем-то, около 200 человек, как бы немало, но тесный контакт мы имеем где-то 50-60 человек, то есть мы дружим, общаемся постоянно, как бы какие-то делаем совместные встречи, вот. А прийти на сам клуб или на какие-то игры или там еще что-то, вообще двери всегда открыты, и информация есть там и в социальных сетях, и в другом как бы формате, поэтому всем, кому интересно, в любой момент. Окрім розваг, яка ще соціальна роль у вашій організації, чому ви навчаєте молодь? Да, ну, якщо брати общі соціальні, то ми співпрацюємо, ну, скажімо так, з некоторими компаніями. Наприклад, одна з них – це компанія А21, займається боротьбою з сучасним рабством. І центральний офіс знаходиться в Києві, але у нас в Ніколаєві ми як-то теж такий волонтерський осередок, якщо говорити українською мовою. Вот. И периодически мы делаем тоже какие-то социальные вещи именно в этой сфере, то есть как бы в противодействии борьбы с торговлей людьми. Помимо этого, ну, то, что касается субботних клубов, у нас всегда есть таких 5-10 минут на серьезное общение, то есть мы разбираем там темы дружбы, отношений, семьи, то есть как бы стараемся подросткам, молодежи как бы с такой с моральной точки зрения, ну, не то, что учить их, но направить, может быть, на правильное там, такое направление. Якісь масштабні проекти у вашій організації є, чим можете поділитися? Ну, смотря, що вважати масштабним. Ну, те, що для вас особливе, чим ви пишаєтесь, як ваше дітище? Ну, самый масштабный проект – это лагеря. У нас есть зимние и летние лагеря. Зимние проходят в Карпатах, летние – на море. И вот это такие, ну, как бы ключевые точки, на которые мы, в принципе, работаем и стараемся, чтобы ребята ездили. Ну, вот в зимний лагерь в этом году у нас поехало почти полный вагон, там что-то 30 с чем-то человек. И это, ну, это было классно для них, это было классно для нас, мы вместе отдыхали. Сейчас готовимся к летнему лагерю, по-моему, с 14 июля неделя будет на море. Вот, ну, это такие самые ключевые. Помимо этого делаем квесты, делаем какие-то такие мини-иногда концерты, то есть как бы сделали, вот фотографии показывали, там в городке «Сказка» мы делали в прошлом году, это было прошлым летом, такие открытые как бы мероприятия. То есть мы на самом деле не закрыты, мы не собираемся только в помещении, мы делаем разные проекты.
Зараз також можемо проглянути фото, хотілося б їх прокоментувати. Ну, це просто такі, я повибирав топові якісь за останнє час общі фотографії. Це просто вони якраз тут постійні ребята, які постійно приходять. От це от ігровий день, тобто так приходять. Ми просто збираємося в свободному форматі. Це, кстати, піратська тема, яка була теж там буквально пару тижнів назад. І все, що ви, ну, все, що видно, це все ребята роблять самі. Тобто костюми, декорації, якісь там ідеї, проєкти. Тобто от це все. Це був квест у нас супергеройський. Тоже мы там поставили немножко город на уши, когда видели меня в образе Джокера. Это было интересно и увлекательно. Кстати, сейчас тоже готовим квест. Хотелось бы про это дізнатися, яка его основная тематика. Да, это будет киберквест для тех, кто, может быть, знает, тех, кто в теме, там, молодежь, подростки, типа по игре Watch Dog. Я сам не сильно в теме, ребята как бы знают больше, они готовят его. И мы сами того не знаем, так попали, что он будет 24 июня, то есть это день молодежи. И мы как бы не планировали подстраивать под это, но вот я буквально сейчас посмотрел по календарю, и оказывается, что мы как бы его делаем на День молодежи, поэтому... Це буде в рамках, я думаю, праздника міста таким дополнительним событием. Ось щодо вікової аудиторії ваших учасників, з якого віку і по який ви приймаєте в організацію? Ну, опять же, как бы, принимаете в организацию. У нас нет такого прям жесткого отбора, но, ну, как бы, у нас есть две категории ребят, на которых мы работаем. То есть это младшие подростки, это где-то 12-14 лет. То есть мы для них стараемся как-то делать отдельные программы, потому что они, ну, вообще такие crazy. И уже постарше подростки, то есть 14, 18, 19 лет, то есть это как бы основная категория, которая уже там посерьезнее, уже понимает какие-то, ну, скажем так, серьезные вещи. Вот. Ну и, конечно, есть постарше ребята, они приходят, и мы тоже рады, когда там и студенты, там, и там 20+, как бы мы никого не выгоняем, никому не это. То есть если им интересно, если они тем более хотят стать там частью команды, то мы только за. З ваших розповідей зрозуміло, що усі квести, усі ігрові програми формуються також на ідеях ваших учасників. Можливо, навіть організатори можуть не знати такої тематики, але вони пропонують. Які найпопулярніші молодіжні течії пропонували вам ваші учасники, те, що вас здивувало і потім таки захопило? Ну вот то, что касается лично меня, то есть я не сильно там мега фанат там современной там темы Marvel DC, да, например, но вот ребята, которые помладше, они этим живут, они там комиксы, все эти фильмы, они знают все предыстории, и вот за последние там пару лет, то есть они подтянули много вот в эту, скажем так, ну не субкультуру, но то есть это сейчас тема актуальна. То есть тот же самый квест, который сейчас готовится, я лично не в теме вообще, что это, как это, но я знаю, что он будет крутой, интересный, потому что есть большой опыт проведения квестов, и ну, то есть наши ребята собирали там и по 50, и по 60 человек, и они всегда как бы вызывают определенные такой хорошие отзывы, положительные. Поэтому я тоже думаю, что он получится и будет классно. Я знаю, что там будет задействовано много всяких современных электронных фишек, там QR-коды, там какие-то там связанные с телефонами, смартфонами там, и так далее. Как бы. Но детали я сам пока не знаю. А ось самоуправление у вас в вашей организации есть? Потому что я зрозуміла, что ваши участники сами могут организовывать квесты, и вы за этим просто дивитесь. Да, мы проводим, ну, стараемся проводить как бы еженедельно такие как бы планерки, я не знаю, как их назвать, такие встречи, короче, ну, команды, то есть где собираются ключевые ребята, где собираются волонтеры, помощники, и ну, стараемся набрасывать какой-то план. То есть, и если мы просто согласовываем, что у нас там, например, там через месяц квест, и есть там пару человек, которые занимаются организацией, ну, то есть мы не контролируем и ни в коем случае там, не влазим, да, там, в детали. То есть, как бы, ну, опять же, это ребята, с которыми мы общаемся, мы их знаем, мы им доверяем, знаем, что там будет все в рамках цензуры, скажем так, в рамках какого-то порядка. Вот. А остальные все помогают, как бы. И на первых этапах, конечно, мы делали все и все. То есть, как бы, а сейчас уже команда выросла, и можем себе позволить там некоторые вещи там, ну, скажем так, отпускать на уровень самостоятельности. Окрім святкування Дня молоді, який буде проходити вже 24 червня, у вас буде квест, кіберквест. Які ще плани на майбутнє у вашої організації є? От недавно, ми 2 тижні назад збирались от на літню, таку розкидували плани на літо, і хотілося відпочити, але ми просто прикинули по календарю, что мы собираемся делать, и оказывается, что у нас летом не будет ни одного выходного. И один из проектов, такой большой, крупный на все лето, мы сейчас запустили, вот буквально с этой недели и со следующей, мы запустили, ну, типа, творческие школы, их так назвали. То есть, в чем их смысл? Это 4 школы, абсолютно бесплатно, абсолютно для каждого желающего. То есть, это гитарная школа, ее будут проводить наши ребята, опять же, которые умеют хорошо играть и которые уже имеют опыт в преподавании. Это баскетбольная школа, тоже там есть парни, которые занимаются, и при этом уже хотят и готовы там, ну, чему-то научить. Танцевальная школа и медиашкола. То есть есть тоже ребята, которые занимаются именно продакшеном, то есть тоже видео, фото и все такое. Вот. И мы понимаем, что мы не соберем там по 100 человек, нам это не нужно. То есть мы знаем, что будут группки там по 10-12 человек.
І раз в неділю ми будемо зустрічатися і проводити Києво школи, тобто якби на протяжении всього літа. Хто може стати вашим учасником за особистими якостями? Кого ви запрошуєте? Яким має бути учасник Young Life? Ну, у нас є такий лозунг, девіз, що це місце для кожного, і це не пусті слова, на самом деле. Тобто, понятне діло, що некоторі люди приходять, їм щось подобається, щось не подобається, ну, якби, це звичайно. А по суті, ми відкриті, приймаємо всіх і спілкуємося зі всіма. І ну, класно те, що приходять навіть ребята, особливо там школьники, яких, може бути, немає друзів, або там якісь, ну, знаєте, внутрішні комплекси, проблеми. І ми, вони потім в відкриту нам говорять, що от до вас у нас взагалі не було друзів, не було спілкування, от, коли ми попали к вам. Тобто от ми, ну, ми стараємося бути відкритими і приймати кожного, незважаючи там, на його возраст, статус, там, фізичні якісь моменти. Тобто, якби. Окрім яскравих емоцій, окрім того, що ви надаєте можливість знайти собі справжніх друзів, які ще плюси організації Young Life, у чому переваги для того, щоб молодь була саме з вами і чому ви її навчаєте? Ну, у нас є великі цілі, тобто, і ми теж не стесняємося об этом говорити, тобто, якби, зараз у нас є ну, такой один великий клуб от, на вулиці Чкалова в центрі міста. Плануємо со следующего сезону з осені відкривати ще, як мінімум, один такий же клуб, десь в районі либо Васлеєва, либо в Корабельному районі. Вот. А вообще, как бы, мечта там на ближайшие пару лет, чтобы такой клуб был в каждом райончике нашего города, чтобы, ну, подросткам не нужно было ехать там через полгорода и то есть, таким образом, как бы, покрывать как можно больше ребят, потому что, ну, мы видим, что эта тема актуальна, нужна и городу, и вообще, как бы, ребятам, и поэтому, ну, то есть, мы даем возможность каждому реализоваться в какой-то своей степени, в своей сфере там, и поэтому... Ну, в этом может быть один из таких плюсов именно нашего движения. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Спасибо вам за приглашення теж. Дякуємо за вашу соціальну активність, за те, що допомагаєте соціально виховувати молодь, про соціальну сферу та про те, як правильно виховувати дітей, як навчати їх, щоб вони не відходили від батьків з незнайомими людьми, вирішила перевірити Іринка Федоровську у її постійній рубриці «Експеримент з Іринкою». Яка небезпека загрожує дитині в сучасному і часом жорстокому світі? Те, що вони не читають книжок, їдять багато солодкого чи сидять за комп'ютером? Звичайно, все це так. Але є біда набагато страшніша, про яку навіть важко уявити. Такого незвичайного експерименту нас підштовхнув недавній випадок з викраденням в Миколаєві 10-річного Платона. Хлопчика викрав 48-річний чоловік. Підійшов до дитини на дитячому майданчику і повів хлопчика за собою в сторону лісопосадки. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. За сценарієм я буду підходити до дітей, пропонувати їм різні цікавинки і уводити за собою. За всім цим спостерігали батьки дітей, які у відповідальний момент з'являлися і вичитували своє чадо, якщо вони йшли з незнайомкою. Або хвалили, якщо діти все ж не погоджувалися на вмовляння. Привіт, а як тебе зовут? Маша. А можна тебе покатати, Маша? Можна тебе покатати? Пошли, покатаю на качельках тебе. Пойдем на машинках покатаемся, я тебе мороженое куплю, пойдем? Хочешь мороженое? Ніякі вмовляння на Марійку не діють. А, і що, ти тільки з папою пойдеш, да? Ну ладно, хорошо тогда, пока. Молодець. Я Іра, а тебя как зовут? Матвеєтик Грюмський. А що, вам нравится здесь играть? Да. А пойдемте на машинках покатаемся, я мороженое куплю. Мне просто скучно одной, не с кем поиграть. Пойдем? Да. Ну идемте. Брат із сестричкою дуже легко погоджується піти зі мною. А ви не боїтесь, що родители будуть ругати на вас, нет? Нет, ми не боїмося. А чого? Не ругають. А що, ви так часто уходите з чужими людьми? Это наші родители. А я же вас не знаю, я же чужая вам. Ви не боїтеся? Я Варя Алексеєва. А я Іра. Ну ти не боїшся зі мною йти? Повертаємося до батьків. Слухай, пішли на машинках покатаємося, а то мені так скучно одною. Ну, що? Ну, а чого тобі не можна? Ну, фонтан. А я тільки переболіла. Спочатку хлопчик відмовився, тому що сказав, що йому не можна, він хворий. Я продовжую вмовляти. Але все марно, малюк повертається до мами. А хочеш ще покататися? А чого? Ні. А то мені одної не з ким, я хотіла кого-то собі... Короче, така велика машинка, і там треба вдвоєм сидіти. Поїдемо, покатаємося? Ні. А чого? Не хочу. А що ти хочеш?
дівчинка хоче до мами. Ця дівчинка трохи старша за віком. Пойдеш, поможеш мені, пофотографуєш? А я тебе потім морожене куплю. Або шоколадку, що ти любиш більше всього. Ні одну фотографію. І дуже хочеться піти, але каже, що тато дивиться. А якщо б він не смотрел, пішла б? Одно і скучно, вони там такі великі, там руль такий великий, треба, щоб вдвоєм сиділи. Пойдеш зі мною? А потім ще шоколадку купимо. Дуже легко погоджується. А я одна, і нікому мене сфотографувати. Можеш мені там возле того дерева піти сфотографувати, а потім вернемо? І ми йдемо. І цей малюк теж пішов. І на моє запитання, чи не засмучаться батьки, що він пішов, відповів: нічого страшного. А може підемо на машинках покатаємося? Як тобі? А чого? А чого? Пошли, морожене купимо. А ця дівчинка так злякалася, що мені навіть стало ніяково. Боже, мене зараз серце стане, я тебе налякала, вибач, будь ласка. Я хороший, ну ти молодець, завжди так делай, ні з ким чужим не ходи, хорошо? Вони просто роблять це експеримент, так що ти не переживай. Все, прости мене, пожалуйста, моя хороша. І наостанок порада. Щодня нагадуйте про техніку безпеки своїм малюкам, адже діти – це найцінніше, що у нас є, і їх добробут в наших руках. Завершиться наш сьогоднішній ефір. Вже завтра зустрічайте Віктора Дяченко з актуальною, позитивною, бадьорою інформацією на увесь день. Маю сказати вам до побачення, до наступних зустрічей в ефірі. Я вас дуже сильно люблю, мої дорогі телеглядачі.